31 травня у більшості шкіл Кропивницького пролунав останній дзвоник. У трьох навчальних закладах це відбудеться 2 червня у зв'язку з довшими канікулами. У ліцеї імені Тараса Шевченка з самого рання досить людно. Випускники разом із родичами традиційно хвилюються перед заходом. Для мене велика честь бути випускницею цієї школи. Це дуже відповідальний момент в моєму житті. І я дуже щаслива, і в мене переповнюють емоції. У ліцеї цьогоріч до випускників 11 класів приєдналися ще школярі 4 та 9 класів. День зі сльозами, дійсно, тому що випускаються діти, які майже 3 роки не ходили до школи. Вони мужні і сильні, вони отримають обов'язково перемогу, здадуть успішно НМТ, доб'ються здійснення своєї мрії. Останній дзвоник, слава Богу, слава Збройним силам України, що сьогодні він є у нас на подвір'ї. Минулий рік я була одна і записувала сюжет, тому що ми були у війні і боялися виводити дітей. З 2014 року колектив тоді ще гімназії імені Тараса Шевченка ініціював нову традицію – на перший та останній дзвоник не дарувати вчителям квіти. Натомість на першому поверсі організувала благодійний куточок – скриньку для збору коштів для Збройних сил України. Цей навчальний рік під'єднався і міський парламент дітей. Вони звернулися до міської ради з тим, щоб ми допомогли зібрати кошти на дрон. І таку вони акцію оголосили – спочатку дрон, потім квіти. Запропонували провести акцію, назва якої «Сьогодні дрони, завтра квіти». Але назва має ось благодійна, об'єднані в центрі України. І дітки кожної школи міста Кропивницького мають створити такий цікавий флешмоб в колі дружби. Тобто, що ми закликаємо весь світ і нашу Україну допомогти і перемогти. У Кропивницькому цьогоріч 1355 випускників 11 класів, з них 121 претендент на золоті медалі та 24 – на срібні. Випускні заходи відбудуться поза межами школи. Документи 11-класники отримають вже 30 червня. Сум, тривога, але разом з тим і щастя від того, що діти подорослішали. Вони впевнені у своєму майбутньому житті, і тому хочеться побажати йому лише найкращого їм. І зрозуміло, що нам усім мирного неба, якого ми так хочемо і так чекаємо дуже сильно. Після заходу вже традиційно випускники вітали один одного та робили загальні світлини на пам'ять. Цей день вже ніколи не повториться. Їх парти у класах займуть інші учні, попереду доросле та самостійне життя. Сьогодні, чесно, дуже хочеться плакати. Ну і радість за те, що ми тут стоїмо всі разом. Ці 11 років пройшли якось так швидко, аж хочеться плакати від цього. Ну ми ще будемо зустрінемося, будемо обов'язково спілкуватися всі. Україна переможе. Заберемо Крим, все заберемо, все наше. Вернемо всі наші території. Олексій Маркулов, Юрій Коропалов. Телевізійні новини. CBN.